Ну и пока вы решаете, кому отдать свой последний голос на нашей сцене. Ух, я даже не знаю, что сейчас будет твориться на нашей сцене. Сейчас будет круто. Я хочу, чтобы уже сейчас начинали звучать аплодисменты. Потому что прямо сейчас радовать своей невероятной музыкой нас будет Руслана и балет «Життя». Легенда української музики. Понад 20 років вона дивує і вражає. Неймовірне гуцульське шоу побачила не тільки Україна, а й увесь світ. Переможниця пісенного конкурсу Євробачення. Нова хвиля в українській музиці. Володарка всіх можливих національних музичних премій. Емоційна та запальна. Руслана. Oh,
Руслана! І балет «Життя». Да, у нас, по-моему, самая добрая, самая прекрасная публика в стране. Руслан. Ні, у нас дуже круте журі. Тому що так, як вони зараз зажигали, так ніхто не вміє. Оплески для нашого журі. Це всі мої друзі, яких я знаю мільйон років. Я не кажу, як ми з дідьом зажигали, то не можна говорити на камеру. Руслана! Але то фантастичний хлоп. Руслана! А ну, золотко. Я хочу сказати, ти собі не уявляєш, як я їхав в той момент, коли ти перемогла і сказали. А я якраз в маршрутці на Топольні у Львові, знаєте, що я зробив? Давай разом. Три-чотири! Три-чотири! Все, бо ми так завжди тішилися, коли перемагає Україна. Дякую! Це була Руслана! Я всіх люблю вас. І бажаю, щоб в Україні завжди було більше талантів. Я знаю, що Україна надзвичайно талановита. Я знаю, що талановитих людей є просто безліч. Хтось може думає, що це непомітно. Ні, обов'язково. Кожен талант буде помічений. Кожен талант зможе реалізуватися. Просто треба вірити в себе, завжди вірити в свої сили. Іти вперед до мети. І ви обов'язково переможете. Не раз, а дідю буде їхати в маршрутці, він завжди скаже «Вау!» Спасибо огромное, Руслана!